Повертаємося в студію. Ще раз всім добрий вечір. Я дякую, що ви не перемикаєтеся. Це для тих, хто залишився, для тих, хто приєднається. А впродовж нашої розмови в наступній годині так само добрий вечір. Вже можна це робити абсолютно. Це телеканал «Київ» в прямому ефірі. Це інформаційний випуск «Київ Лайф». Мене звуть Василь Климчук. Отже, ми розпочинаємо наступну годину нашого спілкування. Про здоров'я взагалі ми вже пройшлися. Тепер будемо говорити про здоров'я конкретне, пов'язане з документами, пов'язане з інноваціями, пов'язане з тими людьми, які пересуваються, сидячи за кермом. Але якщо ви сидите поруч в якості пасажира, покличте водія або самі подивіться, потім водієві розкажете. В Україні пропонують змінити порядок видачі шановні автомобільних посвідчень. У профільному міністерстві внутрішніх справ вже підготували проект закону, який внесе відразу кілька важливих поправок до чинних правил. Вони стосуються як граничного віку отримання посвідчень, так і їх терміну дії. Про ці зміни ми будемо говорити з гостями нашої студії. Володимир Балін, перший віце-президент громадської організації «Український транспортний союз». Добрий вечір, пане Володимире. І Владислав Антонов, засновник інтернет-порталу DTP Kyiv.ua. Добрий вечір. Добрий день. Як доїхали? Як водії на дорогах, Владислав? Были заторы, но доехал замечательно, припарковался, шикарный паркинг рядом есть. Водители обычно жалуются, что в центре встать невозможно. На Европейской площади. А біля телеканалу «Київ» завжди є паркинг, є місця. Да. Чи ви там, де безкоштовний? Коштовно. О, коштовно. 20 гривен в час. Ну все, бачите, виявляється, можна не ставити автомобілі біля тротуару, а можна знайти паркінг. Ну, Крещатики опасно, тому що дуже швидко евакуюють. Хоча міста є, тому припарковатися. Можна ще підказати на Городецького проїхати. Якщо мало нема кого евакуюювати, треба їхати туди, там є кого евакуювати. Да, ну, для водителя обычно суми такі 15-20 гривен являються критичними, денег обычно нет, все уходить. Да, машину забрати десь там пару тисяч, це нормально, і півдня роботи, да? Більше. За півдня не заберете. А якщо свята, то що і вихідні будуть? Так, да, і праздники. Пане Володимире, ми говоримо про зміни, які започатковуються. Я знаю, що буквально там пару днів тому говорили про зміни в роботі там сервісних центрів і якраз презентували ці всі новації, пов'язані із документами, які плануються до запровадження. В чому ці зміни і чому? Просто гроші зняти, чи ми якось уніфікуємо систему? Знаєте, ну, законопроект, таблиця порівняльна складає 161 страницю, це такий весомий документ, який розроблений на виконання плану заходів імплементації з Європейським Союзом законодавства. Але я хочу сказати, що як мінімум три речі сьогодні нас бентежать. Перше – це те, що сьогодні міжнародні автомобільні перевізники, відповідно до Європейської угоди про екіпажі, що здійснює транспортні призови в міжнародному вантажному русі автомобільному, мають право використовувати водіїв від 21 року. Фактично, законопроект пропонує водіям автобусів і вантажівок сьогодні вік від 24 років. Враховуючи те, що сьогодні комерційний транспорт не має достатньої кількості водіїв професійних, компетентних, це є проблема. Друге питання, яке сьогодні в цьому законопроекті, я думаю, можна було владнати. На мою думку, що саме Міністерство інфраструктури або Міністерство транспорту, як ви його називаєте, має перейматися питаннями обов'язкового технічного контролю. Це більш притаманна їм функція. В нашій державі так склалося, що частково, навіть, можна сказати, домінуючи цим питанням, займається Міністерство внутрішніх справ, відповідні підрозділи. Я думаю, що цю ситуацію треба змінити, якщо ми дивимося. Я вам зразу скажу, просто знаючи цю історію, за кошти Міжнародного валютного фонду закуплено близько 90 пересувних, ну, наприклад, просто, наприклад, пересувних цих вантажних терміналів. З них працює два, решта лежать на складах. І це артикулювалося радником міністра інфраструктури тут в студії. А на відповідь на питання, чому, він каже, нема людей. Ну, там питання... І вони би раді цим займатися, а людей нема. Ми говоримо про те, що це законопроект, якщо він стане законом, він має бути дороговказом, куди ми йдемо. Ми поки що, на жаль, в цій частині залишаємося поліцейською державою. І третє питання, воно болюче, воно якби вказує на те, що порядок медичного огляду водіїв має бути відповідний порядок, розроблений Міністерством здравоохранення. Ми багато років вже ведемо дискусію стосовно того, що в цьому порядку повинно бути зазначено, як в Європі. Що медицинська справка, вона має не куплятися, це має бути дійсно медицинський відбір зі всіма складовими, офіційними, а не корупційними. При цьому, але вона, як в Європі, має даватися на 5 років. Ну, крім випадки, коли водій вже старше, ніж
60 років, певні обмеження раз на 2 роки чи на рік. Угу. Тобто це можна дискутувати. Коли кожного року водій має купляти цю справку і фактично там за невеликі гроші не проходить обстеження, то це небезпека. Це просто ще один такий корупційний прояв. Ну, ви говорите, що 160 сторінок. 161 сторінниця, порівняльна таблиця законопроекту. От, ну, це частину ми пройшли, але коли говориться про граничний вік керування автомобілем, це планується там сказати, що людина там умовно в 90 не може їхати, чи це просто нові права, які будуть видаватися, мають обмеження по терміну? Мені складно сказати, але я знову ж таки не обізнаний, що в Європі був досвід, коли обмежувався граничний вік. Є, чим старша людина, тим будь це професійний просто водій, або це водій, який за кермом на своє, частіше проходить медогляд. Все. Пане Владиславе, на вашу думку, от ви стикаєтеся з цією ситуацією щодня, ці новації, вони обумовлені якимись об'єктивними обставинами, які існують на шляхах України? Тобто певний хаос чи самоорганізація водіїв при відсутності, точніше, тотального контролю розхолодила ситуацію і треба міняти. Як вам здається, чи це просто виконання якихось європейських норм, які рухаються паралельно до обстановки, яка є на автошляхах? Во-первых, это, конечно, копирование европейских норм, как и 50 км в час, в этом ничего плохого нет. Во-вторых, это реакция на ту ситуацию, которая происходит в Украине. Дело в том, что за последние годы, особенно с момента исчезновения госавтоинспекции, то, что все очень сильно отмечали и до сих пор радуются, контроль на дорогах практически исчез. Раньше, да, были гаишники, они, конечно, брали взятки, в принципе, как и сейчас многие патрульные берут взятки, от этого никуда не деться. Но раньше ГАИ боялись. Сейчас же патрульная полиция больше воспринимается с юмором, и люди позволяют себе чуть ли не плюнуть, послать, там, пытаться уехать от патрульной полиции. То, что раньше они делать все-таки боялись. Хотя делали, но намного реже. И сейчас сам факт вождения автомобиля в обществе воспринимается как что-то само собой разумеющееся. То есть часто человеку дарят машину, там, парню, девушке, неважно, и в комплекте дарят права. Очень часто мы слышим в обиходе подарить права, там, купить права. То есть это абсолютно естественные вещи, от которых никто не удивляется. Поэтому цель государства, конечно, как-то наладить порядок в этой сфере, но опять же мы не можем рассчитывать на то, что даже там 160, 200, 300 страниц законодательных изменений, они как-то принципиально поменяют ситуацию. Потому что в неидеальной стране, в неидеальной ситуации глупо надеяться на то, что просто введя какие-то законы, подзаконные акты, мы избавимся от нарушений на дорогах. От давайте ще нашим глядачам на всяк випадок скажемо, точніше нагадаємо, що у нас з вами то є прямий телефонний зв'язок, є телефон, який працює в студії, так що як хочете долучитися, чи є що прокоментувати, взяти участь в дискусії чи поставити запитання, будь ласка, дзвоніть. Якраз ми говоримо за безпеку на дорогах і за новації, які насправді імплементуються чи плануються до імплементації нашим законодавцям там в певній якійсь перспективі. Мова йде про цей рік, так? Наскільки я розумію. Ну, поки що не зрозуміло з документу, тому що законопроект має бути стати законом, коли прийде Верховна Рада і підпише президент. Враховуючи напружену роботу Верховної Ради над своїми виборами, я думаю, що ні, цього Верховна Рада зараз над мовним законом над працює. Різними працює так. Документами. Я вам скажу, що у нас багато років вже лежить законопроект по імплементації, який ініційовано Міністерством інфраструктури, по імплементації вимог до автомобільних перевізників. І, на жаль, поки що він також є законопроектом. І ми над цим працюємо, ми його вдосконалюємо, але це законопроект. Тому я хотів би додати до того, що сказав Владислав, стосовно того, що цей законопроект, як я його вивчив, він не підвищує відповідальність відповідно до змін в адмінкодексі. Ми говорили в цій студії про це, що прийняти відповідні закони, і це непогано. Я підтримую те, що відповідальність повинна бути. І невідворотність покарання – це те, що буде стимулювати водіїв. А те, що стосується сьогодні видачі водійських прав, ну, як би сказав, що те, що не говорячи про категорії, те, що їх стало більше, дійсно, це сьогодні видається сервісними центрами, де-факто це, мабуть, адміністративна послуга, в законі це не прописано, цей законопроект це легалізує, щоб дійсно прописує як адміністративну услугу, як і видачу посвідчень, так і на підставі, що відмовляється, і багато інших речей. Тут технічне питання, я би сказав, що воно приводиться у відповідність до інших законодавчих актів. І те, що воно буде в законі, я думаю, що це дійсно ці процеси прийняття, здача іспиту як теоретично, так і практично, воно дійсно
Ну, там, бачите, багато змін в частині керування мототранспортом, особливо коли при зміні кубатури транспортного засобу, ти для того, щоб перейти на вищий рівень, маєш мати досвід керування попереднім рівнем, там на рівні там, двох, здається, років. Себто до 50 сантиметрів, від 50 до 100, від 100 ще там трошки вище, і потім оці от великі мотоцикли, це, ну, там, от всі ці категорії ти маєш пройти. Ну, для того, щоб в перший твій мотоцикл не був 500 зразу, і ти трошки на гашетку, і все, і навколо проблема. Ну, є така процедура. Я думаю, те, що я читав перехідні положення до цього законопроекту, і в самому тексті законодавства, в принципі, ті, хто сьогодні мають права, то з цим питань не буде. Ну, для мене дискусію може визвати, якщо я здав умовно іспит практичний на автоматі, що я не маю їздити на механічному транспортній засобі, ну, може, я їжу і на той, і на той машині. Ні, там категорично прописано, якщо ж на автоматі, все, на механіці. Тільки на автоматі, на механіці. Це така новація, чесно кажучи, не вивчав. Але хіба ви не стикалися з тим, що хто їздить на автоматі, коли бачить механіку там чи в прокаті? Він сам не сяде, да. Ну, він сам не сяде. Такое часто очень происходит, ну, на самом деле, и даже люди часто говорят, зачем мне учиться на механике, когда я могу ездить на автомате. На самом деле, человек, учаясь на механике, очень много получает навыков полезных, звичайно. И опять же, ему потом намного проще на автомате ездить, он больше внимания уделяет більше дороге. Того, він ще можливості цього автомату буде більше використовувати, розуміючи механіку роботи коробки передач. Опять же, это вот признак того, что вождение стало чем-то само собой разумеющимся. То есть часто не спрашивают, ты водишь машину или нет. А в более-менее обеспеченных кругах спрашивают, какой у тебя автомобиль, там, какой у тебя тюнинг. То есть вождение автомобиля воспринимается как само собой разумеющееся. И часто даже я встречал ситуации по мототранспорту, например, когда родители дарят мощный мотоцикл, ну, там, литровый, спортивный. Да. Мальчику, которому 16-17 лет. И, к сожалению, были трагические случаи в Киеве, когда такой мальчик катался всего лишь несколько дней. Ну, от про що є мова, що людина, отримуючи такого монстра, має мати певний досвід, клепку в голові, а якщо досвід, то це вік якийсь, то повинен якось адекватно на це по мотоциклам взагалі окрема тема, тому що часто навіть, наприклад, водителі двоколесних транспортних средств їздять на так називаємих бездоках, тобто не то, що прав нету, а мотоцикл навіть без документів, і вони користуються случаєм. Недавно був ролик із Одеси, де мотоцикліст просто крутився вокруг патрульної машини, показував неприлічні жести і в итоге уїхав. И патрульные, понятное дело, они не будут его сбивать, они не будут по нему стрелять, они просто там покрякали, и мотоциклист уехал. Ну, мотоциклистов потом, к сожалению, некоторых вот такое поведение наказывает судьба. Ну, насправді, наскільки я розумію, там чи якась інструкція, чи що, щоб не наздоганяти мотоциклістів. Ну, це внегласне розпорядження було ще в времена ГАІ, і дійсно, коли відбувається тяжоле ДТП з участием мотоциклиста, дуже часто говорять, що за ним хтось гнався, як ви так могли, зачем. Ну, і часто поліцейські говорять, що пусть він собі їде, головне, щоб ми не мали до цього відношення, щоб нас потім не витягнули до відповідальності за створення аварійної ситуації. А от ми з вами почали говорити про стан за загальне відчуття, да, того, що робиться на дорогах. От відсутність, то, що ви назвали Державтоінспекції, чи малочисельна команда нової поліції на автошляхах в тому числі, і не тільки за містом, не тільки, але і в місті в тому числі, вона позначається, на, як вам здається, на загальній, ну, не те, щоб дисципліні, стану, поведінки водія, відношення один до одного, там, якісь обов'язкові речі. Мені здається, що просто люди перестали повороти включати. Ну, раніше ще говорили, там, ці лампочки економили, а зараз, по-моєму, ну, не знаю. Ну, як ваше стало? На мою думку, безперечно. Сьогодні люди не бачать поліцію на лінії, розуміють, що... Дві осіви там. Для того, щоб зафіксувати його порушення, необхідні певні процедури поліція має зробити. Я думаю, що це дуже важливо. І тут одне у нас питання – це фото-відеофіксація, легалізація, покарання. Коли фото-відеофіксація фіксує порушення, відповідно складається протокол і відповідно накладається штраф. Слухайте, а от таке от, просто як для обговорення, не більше, це таке запитання риторичне. Фото-відеофіксація. От в нас заборонено говорити по телефону, да? Ну, за кермом. Ну, в принципі, це порушення. Це є порушення. Це є порушення. Відповідальність. Поліція бачить, що я говорю, зупиняє, я умовно кажу. І каже, що я говорив по телефону. Він що, має мені показати фото-відеофіксацію? Ну, якщо це не зафіксовано, наскільки я розумію, якимось приводом, я ж про що і говорю. То це не доказово. Ну, це ж дурниця.
Дурниця те, що ми говоримо по телефону за кермом, ми вважаємо, що це непогано. Я думаю, що це дійсно погано. Ні, ми вважаємо, що це погано, але люди, я про що? Ну скільки про ручку, да? Ручка ж з правої руки. І він на цій маршрутці їде, він якою рукою говорить? Він говорить тією рукою, де в нього зеркало. І він їде, говорить по телефону, тут бере гроші за квитки, там просто збирає, тут в нього зеркало, він їде, йому нічого за це не буде. Коли його зупинить поліція і спитає, він каже, а де, доведіть мені. Разговор по телефону не является на самом деле самой большой проблемой и не является самой страшной задачей, которую выполняют водители маршруток во время движения. Они часто даже, например, там занимаются личной гигиеной, простите, занимаются ремонтом транспортного средства во время движения. Я лише артикулюю наявне порушення, да. Відносно якого абсолютно бред надавати відеофіксацію. Її немає. Ну, якщо поліція бачить, от це про невідворотність. Ви спробуйте в Німеччині проїхатися по телефону. Да, ну тут, опять же, 60 євро – це якщо, до вашого, якщо ви ще поговорите там щось про щось. 60-110 євро – це вілка. Все, ніякої фотофіксації, вас зупиняють, давай на, от, плати от тобі термінали вперед. Ви знаєте, нас оці фотофіксації, мені здається, загнали в таку абсурдну цю всю історію. Людина розвертається дві осьові, покажіть мені, що я тут розвертався. Воно тут розвернулося, його зупинили, а довести не може. Ну, це, що це? Ну, я думаю, що більшість своїх дій поліція фіксує, у них є відеорегістратори, я думаю, що вони можуть це зафіксувати. Фіксують це, і це є доказовим. Я вам більше скажу, гаразд. Ну, більш мене турбує те, що людина стояти на ногах не може виходити за керма, а потім з'ясовується в суді, що він взагалі-то був тверезий. І це більше зло, як на мою думку. Але все рівно все це проходить від одного коріння. Певний час ми привикали всі, наша громадськість привикала до того, що безкарність, що можна порушити. Як можна в місті їхати 50 кілометрів? Ну, їздять. В Польщі їздять, в інших країнах. І коли приймали цю норму, скільки було галасу? Але це ж перш за все безпека. Зручно, незручно. Будь ласка, є полоса громадського транспорту, сідай, метро набагато. Але ми сьогодні їдемо в корках, і, до речі, я сюди їхав, ну, Хрещатик майже стоїть. Ну, це правда. От онлайн, от за нашими плечима, це онлайн Хрещатик, да, зараз ще стоїть. Ну, от там я їхав, ну, замечательно доїхав, кстати, минут за 15. У нас є телефонний дзвінок, а ми можемо мотоциклом. Алло, слухаємо. Алло, добрий вечір. Здравствуйте. Да, слухаємо вас уважно. Я говорю, здравствуйте. Здравствуйте. Добрый вечер, кажу. У меня к вам такой вопрос. К вашим... Я говорю, здравствуйте. Я вас слышу хорошо. Ну, я вже тричі з вами привітався. К вашим гостям. Знают ли они, с какой скоростью по правилам дорожного движения должен ездить мотоциклист в городском режиме, а также с какой скоростью мотоциклист должен ездить на трассе по правилам дорожного движения. Я был в России, я был в Польше и в других странах, где за мотоциклистами есть специальное подразделение, которое догоняет, мало того, что штрафует, еще и отбирает мотоцикл. Я вот недавно был по радио, даже слышал, в Италии обычный мотоциклист проехался незначительно на заднем колесе. Полиция его догнала. Его, так как он был турист, ему полгода дали срок и много-много там штрафа. Но судья, так как он оказался туристом, заменила на громадські роботи, а от штраф от полстоимости машини. Ну, все зрозуміло. Просто, ну, от це відносно... Це все ж таки, все ж безкарність. Все правильно, все ви правильно говорите, але там, де ловлять і карають. В нас навіть не можна потім довести, що цей мотоцикл їхав швидко. На задньому колесі тим більше. Але я знаю, тут же ще якась у нас є ця мотоциклетна поліція, чи це тільки... Вона не для перехватів, вона просто для патрулювання. Тобто ті мотоцикли, які у поліції, вони не предназначені для перехвату мощних спортивних байків. Я, чесно говоря, слабо представляю на дорогах України поліцейські мотоциклетні погони за нарушителем на мотоциклі на скоростях там, по 200-300, далеко вони точно не уїдуть. І навіть от, коли в Міністерстві інфраструктури було одне засідання, де був міністр, і
презентовали 50 км в час, тогда от мотоциклетных организаций некоторые люди искренне возмутились и переспросили министра, говорят, извините, пожалуйста, действительно, это типа нам ограничение 50 км в час. Это для пешеходов. Вы что, думаете, что мы будем ездить 50 км в час? И вот тогда... представители міністерства даже розтерялись, не знали, що відповідати. Так, мотоцикли, вони ж їдуть поза тими ж правилами, що і легковики. Ну, к сожалению, это мало кто понимает. И не, не, людина не... питає, вам відповідають, що в курсі справи, що якби це одні правила і для того, і для того. Да, мы имеем сезонное увеличение смертности, количество тяжелых ДТП как раз из-за мото, велотранспорта летом. Оно увеличивается. Если, например, обычно про порядка 30% погибших это пешеходы на дорогах Украины, то летом это 15-20%, к сожалению, мотоциклисты и велосипедисты. И часто, кстати, вот из-за ДТП на малокубовом транспорте, те же мотороллеры, у которых всего лишь там 50 кубиков, например, попадают в аварии часто подростки, дети, они получают тяжелые травмы. В селах, например, большинство населения двигается на таких мотороллерах. На скутерах на сих. Скутеры, мотороллеры, они купили их за несколько тысяч гривен. До 50, да? Вон да, ну, там разные есть, они недорого стоят. И опять же, ни у кого обычно нету ни документов, ни номерных знаков, само собой. Не прав. Не прав. И... А теперь же вводят, да, права для да. этих, для да. мотиков? 16 лет, вот, до 50 кубов, категория А1, по-моему, называется. Это попытка как бы некоторую часть таких транспортных средств легализовать и некоторое количество водителей сделать легальными. Но опять же, в селе, например, в глубинке мало кто будет ехать в районный да. центр, там, получать права. Тем более, что у него там и документов на цей мопед може и не быть. Ну, чаще всего, да. Привезенный там в трейлере звідкись и так далее. Але дійсно, це так само проблема велика, тому що батьки ну, купують дітям, ну, часто можна побачити і дівчатка, і хлопчики, там 13-14 років по селах, вони ж виїжджають на цих мокіках, там по двоє, по троє їздять, а як на ставок їхати, то їх четверо сідає, там хтось ще стоїть, ще малукли. От де проблема. Ну и главная проблема это то, что они не используют обычно шлемы, ну, в частности случайно. В городах, и велосипедисты тоже. Очень часто происходят смертельные аварии именно из-за того, что мотороллерист просто не был в шлеме. А скорость это у них не настолько критичная, мотороллеры многие там и до 60 не разгонятся, но для того, чтобы разбить голову, достаточно просто там упереться в столб на скорости в 20 км в час. А в нас доєднується до нашої розмови Володимир Хомин, він віце-президент громадської спілки «Всеукраїнське партнерство заради безпеки дорожнього руху». Добрий вечір, пане Володимире. Добрий вечір. Доброго вечора. Доброго вечора. Якраз ми, дякую, що приєдналися до нас, ми співставляємо всі новації, які на сьогоднішній день пропонує регулятор, ну, мається на увазі держава і його підрозділи відповідні, до ситуації, яка є на дорозі. Як вам видається, це новації, ну просто вони повинні бути, чи це новації, які в тому числі прив'яжуться до реальної дорожньої картинки? Дякую за запитання, вітаю всіх в студії. Добрий вечір, Даша. Хочу сказати, що ну, дуже приємно, що останнім часом багато ініціатив профільного міністерства і сервісних центрів, і Міністерства освіти до проблеми аварійності на дорогах. Це приємно. Ну і звідси, відповідно, і результат того, що сьогодні приймають різні ініціативи з приводу підвищення безпеки на дорозі. Ми змушені це робити, тому що цифра жахуща, 3,5 тисячі в середньому на рік гине і 35 отримують травми. Тобто це говорить про те, що треба щось робити. Ну, починати треба з законодавства, звісно, тому що якщо будуть штрафи високі, значить будуть люди задумуватися. Так? Те, що відбувається, моя думка, як експерта, того, що ми йдемо в правильному напрямку. Звісно, воно не поміняє ситуацію завтра, але, як кажуть, з чого треба починати. Єдине, що я хотів би звернути вашу увагу на те, що сьогодні видаються посвідчення водія на 2 роки. Молодим водіям. Перший раз. Перший раз, так. І протягом цього періоду люди не мають права отримати там більше, ніж 3 порушення ПДД. Після цього вони якось вроді і будуть їх забирати чи не забирати. Я до чого звертаю вашу увагу, що немає процедури того, що протягом тих 2 років якось той молодий водій, якщо він не їздив, чи будь це мотоцикліст, чи будь це водій легкового автомобіля, не маючи практики, він просто через 2 роки поміняє посвідчення на нове.
І я приведу приклад. Недавно ми були у європейських країнах, досить вивчали цей досвід. Протягом двох років і мотоциклісти, в тому числі, і водії, які керують легковим транспортним засобом, протягом тих двох років вони проходять додаткові курси на спеціальних площадках і спеціальні тренінги. Це якби підвищення кваліфікації, да? Ну, це не підвищення кваліфікації, це спеціальні додаткові курси. Ну, підвищення майстерності. Протягом тих двох років профільне міністерство, у них це Міністерство транспорту, відслідковує, як водій поводить себе на дорозі. Чи він практикував, чи порушував правила дорожнього руху. І йому надається певна кількість там пеналті, балів. Якщо він набрав там 8 балів, то його відправляють заново на перепідготовку або на базову, або на якусь там проміжну. Я до чого це привів приклад. Насправді в Україні сьогодні проблема якраз у тому, що є, що людина, яка отримала посвідчення водія, вона ніяк не відсвятковується. І нема ніякої прив'язки до того, як він себе веде на дорозі, з його підвищенням кваліфікації, з його навчанням. Немає можливості навіть тому самому мотоциклісту так пояснити, що якщо він буде без шолома, то він просто себе вб'є. 70% каже. Знаєте, це так, як на гірських лижах каталися колись на Буковелі, коли почали впроваджувати шоломи, а там ті дітки в чорних костюмах такі все-таки сурові, каже, а це я не падаю, зі мною нічого не буде. От точно так же і тут, напевно. Про це й мова, так. Ми поки, мені здається, це не буде наявність шолому означати там плюс 200 гривень, там чи 300, от до тих пір шолома не буде. Ну, розумієте, підвищувати штрафи потрібні, тому що сьогодні в Україні найнижче рівень штрафів, але аварійність найбільша. То, напевно, якийсь зв'язок є все-таки, так? Я думаю, що наявність штрафів в документах і відсутність їх безпосередньо на впровадженні, отут є проблема. Ми тут говоримо про невідворотність покарання, якого насправді немає. І людина, чинячи порушення, свідомо чинячи порушення, вона розуміє, що в більшості випадків їй нічого за це не буде. Дивіться, я хотів би знов-таки звернути увагу. На сьогодні, для того, щоб людина зрозуміла, що з нею буде відбуватися, коли на цій дорозі без шлема вона впаде з мотоциклом, і це відтворити в реальній ситуації на спеціальній площадці, вона задумається, повірте, ну, коли я, проходячи такий тренінг на мотоциклі, на автомобілі, на вантажному автомобілі, коли тебе засовують у ситуацію аварійності і дають зрозуміти, що ситуація безвихідна, так, то ти починаєш думати, як правильно одягнутися, як правильно здійснити посадку, як правильно рулити, як, що слід робити чи не робити. Тобто це все треба відтворювати. На жаль, в Україні цих умов немає. Ці умови треба створювати. Тому що можна 100 разів показати, що з тобою буде так чи не так на факті. Знаєте, пане Володимире, я перепрошую, щоб ми довго не говорили тут. Скажу вам дуже просто. Велика кількість аліменщиків в Україні почували себе весь час просто суперово. І всі розмови про що треба би заплатити, там мами, діти і так далі, і так далі. Роками йшли, аж допоки не прийнято було рішення, що аліменщики не виїжджають за кордон, аліменщики там не отримують кредит в банки, аліменщики ще за цей рік вирішилася абсолютно проблема. Все, крапка. Про яке вмовляння мова? Як тільки буде копійка стояти на виході, ну, це моя думка, я ж не настоюю. От, ми можемо ще роками про це говорити, як ми людей будемо вчити там, де знак 50, а не їздити 110, 120 там, по столічки там, чи ще щось. Про що мова? Бо якщо він їде на хорошому рейндж-ровері і нічого йому за це не буде, то той, хто на Део, теж так буде, ну, поруч є. А фури, які їдуть, соточку. Крайній лівій, там же по столічці. Це ж нормально, нічого йому за це не буде. Причому фура не тільки АА, а фура АС, там, чи ВС. Тобто зі всієї України люди так їздять. От в чому проблема. Бо йому нічого за це не буде. Можна я скажу? Я згоден з вами з тим, що треба робити відповідальність і покарання. Я згоден. Але тут ми маємо одну специфіку. Якщо ви говорите про елементчиків, так, то там момент сплати. Так?
Але як, я має... кажу, як завдяки грошам вирішилася соціальна проблема. От що, про що я кажу. Правильно, але скажіть мені, будь ласка, сьогодні, якщо цей самий водій мототранспорту... Так ми ж не тільки про мототранспорт, ми говоримо про всіх водіїв. Мототранспорт, просто ви включилися якраз про мототранспорт. Ми говоримо взагалі про ситуацію на дорозі. Окей, добре, давайте на мототранспорт. Любий молодий водій, він заплатив штраф. Далі, що йому робити? Де йому дізнатися, як правильно себе вести, щоб не порушуватися? Ну, слухайте, ну, знаки дивитися, там, 50, 70, 90. А що йому знати? Йому написано, знак висить, ото він повинен їхати. Є і лінія. Він, і я, і пан Володимир, і ви. Все. І той на Range Rover з АН номерами теж буде по столічці їхати 50. От і все. Але якщо він поїде 70, він буде знати, що там 1500 гривень. Ну, наприклад. Все, вся історія. От, ну, ні, як показує досвід, це шлях нікуди. Тому окей. Що самі штрафи, вони не призведуть до підвищення обізнаності, культури на дорогу і знання правил безпеки. Цьому треба навчати. І досвід європейських країн говорить про те, що мають бути спеціальні курси, яких немає сьогодні в Україні. Сьогодні молодий водій, який йде навчатися в автошколу, в нього одна ціль – отримати той кусок пластика. А далі він, отримавши його, не знає, що робити. Він не знає, чи він сяде за кермо протягом тих 2 років, 3, 4. Він не знає, де йому попробувати відчути, що таке занос, знос автомобіля. Що таке перевернутися без ременя безпеки? Бо цього немає сьогодні в державі. Ми про різні речі з вами говоримо. Ви абсолютно праві, що вчити треба з самого початку і створювати цю систему навчання. Але коли ви говорите про те, що там свідомість підвищувати і так далі, подивіться, з якою швидкістю по місту їздять там фури словенські, чи ті ж самі турецькі, ви будете приємно чи неприємно здивовані. Ніхто з них не їде європейської швидкості, не дотримуються. Вони їдуть, о, тут же ж лафа, погнали. Ну, я вам можу сказати, якщо по швидкості, окрему ремарку. У нас зараз в столиці України обмеження 50 км на годину. А тепер дивіться, а хто сьогодні в Києві, так, їде зі швидкістю 50 км на годину? Я вам скажу, електромобілі. Вони економлять енергію, їдуть 50. Електромобілі. Але знаєте, що робить цивілізований світ в цьому випадку? Де є небезпечна ситуація, дорога, так? Вони роблять обмеження 40. В аварійній ситуації і небезпечній ділянці. Ну, так? Давайте, на, ну, так, да, я згоден. Ще вішують радари світлові. Не можна завідомо складувати умови, які будуть порушуватися учасниками дорожнього руху. Розумієте, тут... Це питання більш глибокіше. Його треба розглядати з точки зору практичного виконання їм суспільством. Пане Володимир, так, да, абсолютно. По останнє запитання, якщо можна, щоб я у вас часу так не забирав багато. Як ви гадаєте, скільки треба українському суспільству отак стати настільки свідомим, щоб у нас все помінялося? Ну, разом зі всіма новаціями, які от є в правилах, там, те все. Ну, я маю думку з приводу того, що не зміниться це так швидко. Ну, 5 років, 10, 3 роки, ну плюс-мінус. Це десятиліття чи це покоління повинні змінитися? Я думаю, що це покоління. Чому? Тому що про безпеку треба говорити в садочку. Про безпеку треба говорити в сім'ї. Якщо батько сідає за кермо і не пристібає ремінь безпеки, на нього дивиться дитина і розуміє, що це правильно. А до вас в садочок не приходив інспектор ДАІ? Ви не гралися в вулиці, там світлофори? Не було у вас такого? В мене було. Було, але зараз цього немає. Так як немає? Ну, це залежить... Ну, окей. Все. Дякую, пане Володимире. Я нагадаю, що з нами якраз в цей момент був Володимир Хомин, віце-президент громадської спілки «Всеукраїнське партнерство заради безпеки дорожнього руху». Дякую, пане Володимире. Ваша коментар, думка... Коментар да. З вашого дозволу. Ну, звичайно. Колеги, я хотів би сказати, що я погоджуюсь з думкою колеги стосовно того, що коли ми 2 роки даємо тимчасове посвідчення і 2 роки висвітлюємо тільки порушення, наявність. Дійсно, якщо людина на цей час не їздить, там. У нього не було порушення. І дійсно, в Європі, там, де це застосовується, там дійсно є відповідні критерії. Тобто він там певний час ходить на автодроми, там відслідковують, як він їздить. І це дійсно, якщо ми вводимо ці 2 роки, до речі, вони ж введені постановою Кабміна, ми зараз легалізуємо їх законом.
то повинна бути не тільки по штрафам ця ситуація. Тут я погоджуюсь. Що стосується того, що нема системи навчання, знову ж таки вимушений погоджуюсь частково, але я скажу, що на комерційному транспорті, зокрема на міжнародних перевезеннях, це вже є. І ми намагаємося, щоб воно було імплементовано не тільки на міжнародних перевезеннях, і на внутрішніх комерційних перевезеннях. Це ситуація, яка є. Інше питання, це я думаю, що в багатьох странах у нас все ж таки працює штрафна система. Чим більше людей їздить і порушує, тим більше він набирає штрафів, потім іде перездає або позбавляється. То я думаю, що ця система також запрацює. Що стосується того, що ви питаєте, за скільки це, ну якщо ми будемо поколіннями так йти, то у нас, багато людей виїжджають, багато людей буде гинути, як пан Владислав говорив про це. Ми не можемо про це говорити. Можна, але знову ж таки, невідворотність покарання, і фактично завтра-післязавтра. І це приведе до того, що ми привчимось і по Києву їздити 50 км в годину, а я думаю, що київська влада має поставити на тих дорогах, де сьогодні це можливо, більшу скорость, і, до речі, це також європейська практика. Абсолютно. Я був і в Польщі, і в Германії, і бачив це на свою участь. Навіть в Берліні ви підете на внутрішню окружну, там буде 90 км на годину. І нема ніяких питань. І тим більше, велика кількість доріг сьогодні в Києві, слава Богу, дозволяє це. Повірте, я багато їжджу по Україні, велика кількість доріг не дозволяє їхати швидше. І в містах, і між містами, і тим більше... І коли ми тут з мерами спілкуємося, вони кажуть, знаєш, ну так, поза кадром, не хочеться ремонтувати, бо літати будуть. І так всі тихенько, низенько. Крісна ситуація, коли ремонт дороги, наприклад, в Києві, і розбиваються 5-6 автомобілів, відбивають себе поддони, вихлопні труби, і... Когда спрашиваешь, что случилось, человек говорит, да ужас, ехал, как обычно, 90, тут удар, еще удар, я газа добавил, вообще машина разбилась, как это так, почему здесь ремонт? І чоловік не бачив там знаки ограничуючі, люки і все остальне. Давайте в цей момент кому поставимо, ми перейдемо на рекламу. Буквально кілька хвилин, не перемикайтеся і чекаємо ваших телефонних дзвінків. Залишайтеся з нами. Повертаємося в студію. Я нагадаю, що це телеканал «Київ» і проєкт «Київ Лайф». Мене звуть Василь Климчук. Ми в студії працюємо із Володимиром Баріним, першим віцепрезидентом громадської організації «Український транспортний союз», і Владиславом Антоновим, засновником інтернет-порталу DTP-Kyiv.ua. Якраз ми говоримо про ситуацію з новаціями, які запроваджуються вже не тільки постановами Кабінету міністрів, але через законодавство. В цьому році це буде до кінця цього року, на початку наступного. Але мова йде про зміну в системі роботи сервісних центрів в частині оплати, наскільки я розумію, за їх послуги. Тобто навіть на облік поставити машину тепер планується, що буде дорожче. Так само, як і нові градації в водійських посвідченнях, і там багато теж інновацій, пов'язані з медичним оглядом, і з граничним терміном дії цих прав, з першими правами тощо. Ми про це все говоримо. І якраз виходимо на ту дискусію, і я би дуже хотів, щоб ви долучилися. Як вам здається, я маю на увазі глядачі наші, як вам здається, що більше діє на водія, постійно розмова з ним, пояснення, роз'яснення, чи гривні? От ми якраз приходимо до цього, і попереднє в нас було хвилин 10, ми спілкувалися ще з одним колегою, з Володимиром Хоминим, якраз відносно цього він говорить, що треба розмовляти, і до змін ситуації в мозку водія пройде покоління змінюється в Україні, віки минуть, допоки почнуть виконувати правила дорожнього руху. А як вам здається, що тут первинне, що вторинне? Ну, как мы видели, например, изменение штрафа за пьяное вождение никак не повлияло на пьяных водителей. И сейчас... что, статистика не изменилась? Их стало больше. И сейчас даже, например, когда выкладываются фото полиции 0,5 промилле, 0,6 промилле, люди возмущаются, говорят, это практически ничего, зачем вы останавливаете добропорядочных водителей. И все чаще водители ловят, национальная полиция сводки постоянно дает, 1,5-2, 2,5 промилле, бывают даже совершенно фантастические цифры, там под 4-5 промилле. А це скільки горілки треба випити? Ну, це пол-літра, літр. Це скільки промілля, пів-літра? Ну, от 1,5-2 промілля, 2,5. Це пів-літра до літра. Зависить від веса, того, скільки ви їли і так далі. Тобто цифра дуже все время колеблется, нельзя сказать, сколько выпил человек, это зависит даже от того срока, когда вы выпили, вчера или только вот утром. Но бывает даже утром людей ловят уже выпившими. И мы видели, что уменьшения количества пьяных водителей нет. Почему? Потому что водитель воспринимает вероятность остановки, получения штрафа как маловероятную. Кроме того, процент оплаты штрафов за пьяное вождение
наприклад, в Києві, в Київській області, був менше 50% в 2017-2018 році. Але ж там якась шкала є. Якщо ти не платиш там одразу, платиш чи через термін платиш. Ну, люди на це забивають. Суттєво підвищили законодавство штраф на другому періччі 2018 року, наскільки я пам'ятаю. Да. Але я тут з Владиславом погоджуюсь про те, що водій не відчуває, що його зупинять і покарають. До речі, тільки ж десь місяць тому дали поліції право зупиняти транспортний засіб для перевірки. До цього виключно, якщо в тебе було порушення. Тобто, якщо ти, та людина більш-менш так вважає, що він непогано себе почуває, їде, не порушує, їде 50 кілометрів, що там плюс 19, повороти включає. Включає всі повороти, то він, вірогідно, доїде, його не зупинить. Так. Сьогодні поліції повернули право зупинити, то тут може... А, ситуація... просто зупинити? Да. Якщо запідозрили, так? Да. Да? Ні-ні-ні, вони просто мають право зупинити транспортний засіб для перевірки. Таке право їм зараз повернуто. І вже при перевірці документів вони... Так, але мовчи, щось... спілкуєш з водієм, чуєш, що там щось є. А потім тільки там якесь вчора я читав, що типу водійське посвідчення можна не передавати поліцейському в руки. Ну, це таке діло. Знаєте, вони вбивають номер посвідчення в свій планшет і бачать, дійсно воно не дійсно, то в них це сьогодні комп'ютеризовано. Тобто, там в нас є телефонний дзвінок. Алло, добрий вечір. Добрий вечір. Слухаємо я вас. Я как водитель, который жил и живет, ну, не только в Украине, но и, например, в Канаде несколько лет ездил, очень четко могу сравнить и продемонстрировать, что... А можно питание? Можно питание? На чем вы в Канаде ездили? На легковом автомобиле, на своем... А, на легковом. Я думаю, может... Бо багато українців в Канаді, я знаю, дальнобій там на півночі. Ну, окей, все. Легковой добре. Автомобиль. Да, добре. И... Я понимаю, что правила дорожного движения существуют для того, чтобы их соблюдать. И неотвратимость наказания, именно она заставляет человека их соблюдать. А уже потом водительская культура, уже потом вежливое отношение полицейского по отношению к водителю. Но неотвратимость наказания должна быть на первом месте. Причем очень серьезная. Ну давайте вот канадский вариант. Вот 50 километров на годину, умовно там, чи в милях, чи в километрах же, да, в Канаде? Нет, я вам скажу, это абсолютно не умовно, это очень реально. Я когда ездил с этой скоростью по городу, я нигде не опаздывал. Просто выезжал с запасом. Слушайте, ну я ж не закінчив. Вот є 50 километров. Умовно ви їдете 70. Вас скільки це коштує в Канаді? Нет, умовно допускается 10% погрешности из-за того, что ты не смотришь все время на спидометр, ты можешь немножко передавить. Ну вот плюс 20 км на годину, это больше, чем 5. Нет, это не допускается. Так сколько это коштует, я ж питаю, який штраф? Вы знаете, это может стоить от 140, например, долларов, 150, до, например, 500 долларов, в зависимости от того, как ты себя ведешь. В зависимости от того, какая скорость и вообще... Як ти спілкуєшся з поліцейським, так? Да? Прошу прощения. Кажу, як поспілкувався з поліцейським, чи ти тверезий, чи ти адекватний там і так далі. Багато речей. Единственный раз мене остановив поліцейський за несколько лет из-за того, що я воспользовался телефоном за рулем. Скільки коштувало? Откуда не возьмись, появилась поліцейська сирена. Я остановился, полицейский меня не наказал, потому что я извинился, признал, что я это сделал. И он мне объяснил, что... Я вам объясняю, что в Канаде за рулем разговаривать нельзя. Скажите, будь ласка, а вы вымагали від нього свідчення, фото чи відеофіксації того, що ви розмовляли по телефону? Нет, я положил руки на руль. И ждал, когда он ко мне подойдет, и разговаривал с ним вежливо, потому что я понимал, что я совершил нарушение. Скажите, а в Канаде есть такая необходимость, что каждое порушение должно быть видео или фото зафиксированным, и только в этом случае полисмен имеет юридическую возможность привлечь водителя? Чи достаточно, что он побачив? То, что я знаю точно, что у них тоже стоят с фарами. И даже недавно, вот в прошлом году, я читал, и мои знакомые мне рассказывали о том, что полицейские едут в общественном транспорте, в автобусе, в троллейбусе, и наблюдают за машинами, которые в дорожном транспортном потоке находятся. Кто-то смс-ки отправляет, кто-то разговаривает.
И даже этого достаточно, чтобы потом другой полицейский его остановил и предъявил претензии. Собто... Но я вас уверяю, что кучу, массу доказательных моментов, что человек нарушил правила, полицейский ведь он сзади едет, когда останавливает. У него фиксируется скорость, он видит, сканирует номер, там может быть просрочена страховка, просрочено водительское удостоверение и так далее. Себто він бачив всю, ну, якби наша поліція теж до цього йде, але мова йде про те, що так само вони фіксують на відео момент порушення і тоді зупиняють. Чи достатньо, що він просто побачив? Ви знаєте, мені було достатньо того, що він мене зупинив, і я розумів, що я дійсно розмовляв по телефону. Все, я это признал, и именно это... А скільки могло це коштувати? $160. 160? Да, $160. І все, і у вас більше не виникало бажання поговорити по телефону, правда? За кермом. Ні. Ви включали на гучний зв'язок, та і все. Себто, ви вважаєте, що первинна – це невідворотність і розмір покарання? Да, без... Правила должны быть четко соблюдаемы, и наказания должны быть, причем ко всем абсолютно, какой бы дорогой машине он ни ехал, и какую бы должность государства он ни занимал. Навіть якщо за кермом їде президент клубу там Монреаль Канадіанс, там все одно, правда? Я знаю, что это не распространяется. То есть полицейский, который находится при исполнении, он следит за тем, чтобы правила дорожного движения соблюдали. Дякуємо вам за дзвінок. Дякуємо. Спасибі великі. Хотів би додати, з вашого дозволу, коли ми говоримо про фото-відеофіксацію, в самому початку говорили саме про автоматичну фото-відеофіксацію порушень. Тому що ми говоримо зараз про фіксацію того, що поліцейський побачив, зафіксував, склав. Має бути автоматична фото-відеофіксація. Це інша тема. Да, це інша тема. І це дозволить технічними засобами без контакту поліцейського і водія фіксувати. І це фіксується сьогодні. Але не тільки фіксувати, але вже приймати відповідні рішення. І це дозволить, дійсно, буде дисциплінувати водіїв. Ви знаєте, там, коли вони написали про це автоматичну фіксацію, фотофіксацію, чи будки це будуть стояти, чи на цих фермах будуть встановлювати, ну, там побачимо, як воно буде насправді. А на самому початку писали про те, що далі, після автоматичної фотофіксації, створено буде спеціальний підрозділ, який буде там вручну набирати ці, умовно кажучи, листи щастя. І тут є проблема. Тобто воно не йде з цієї будки автоматом на твою адресу, а воно йде до сержанта Петренка, там, чи Іваненка, Іванчука, чи кого завгодно, і він, ну, а людини зразу що? Ага, якщо там написано прізвище там... небожителя, то... А якщо це проста людина, значить сюди. От в чому проблема. І про це перестали чомусь говорити. Ні, ну, знову таки, я читав в інтернеті, що міністр Аваков пообіцяв, що до кінця року воно запрацює. Я думаю, що воно запрацює. І це стосується не тільки порушень швидкісних. Це і стосується порушень, допустимо, наприклад, габаритно-вагових параметрів, тому що не така велика кількість мобільних сьогодні офісів, які можуть зважувати, це правда. Але якщо б ця система працювала по всій державі, потреба десь 200 таких ВІМ-систем, які могли б і зважувати в русі, і фіксувати скорість, і інші речі контролювати. І в Туреччині, наприклад, якщо вантажівка йде з перевантаженням, фіксується перевантаження, і автоматично на фірму пішов склад. Через фіскальну службу пішов штраф. І це дисциплінує вантажних перевізників. А якщо це не робити, то ми знову ж таки повернемося до того, що Трасу Кропивницький, Миколаїв, Херсон, Одеса, Миколаїв, на мою думку, вже там не траса. Там тільки напрямок, і це жах дійсно. І не за один рік відновлять держава цю дорогу. Та потім знову перевантажить, якщо не буде контролю. Якщо не буде ефективного контролю, так. У нас є... Телефонний дзвінок просто. Можна я візьму, а потім ми продовжимо з вами. Алло, алло. Алло, добрий вечір. Алло, добрий вечір. Так, слухаємо вас. Тут така ситуація, я от смотрю вашу передачу. Мене зовут Сергій, у мене 27 років стажа водительського. В декабрі місяця прошлого року я був в Ізраїлі в гостях.
Мы ехали с аэропорта Бен-Гурион в Бершеву. Это буквально 125 километров от одного города до другого. Мне все очень понравилось о том, что опознавательные знаки, которые показывают, что и где, какая, с какой скоростью можно проехать, они же показывают загруженность той или иной дороги, куда ты должен проехать, направо, налево и так далее. Но полицию так таковой не видно. Такое впечатление, что ее не существует. Все стоят камеры, слева, справа и так далее. Но если, не дай бог, ты где-то что-то нарушил, хотя бы скоростной режим, знаете, как у нас выражается, они откуда-то из кустов выскакивают. Или слева, или справа, или машина, или на мотоцикле, или две машины и так далее. Я был просто поражен тому плану, что мы нарушили буквально вот чуть-чуть, у моих друзей дочь ржала, а мы как раз в этот момент к друзьям прилетели. Поступил звонок в больницу о том, что все, забрали уже на каталку девчушку, все, вот-вот она должна рожать. Естественно, мы немножко быстрее начали ехать. Но вы понимаете, какая интересная штука? Там это не проходит. То есть, если ты нарушил, ты нарушил. Поэтому я говорю одно. С людьми нужно разговаривать в двух вариантах. Им нужно объяснять, но не понимают люди. Так, соответственно, это нужно и штрафовать. То есть, я считаю того... А, мало интересно, у них же по поводу пьянки вообще просто грандиозно. Если хотя бы чуть-чуть запаха услышано, неважно, утром ты пил, вечером ты пил и так далее, 3 месяца лишения водительских прав, и ты ходишь пешком. Но если, не дай бог, это повторится второй раз, 10 лет и даже не подходи. И ты потом даже не сможешь пересдать, получить права и все остальное. То есть я считаю, что законы должны соблюдаться всеми. От мала и до велика. То есть я имею в виду от президента до обычного гражданина. Ну, власне, про це ми говоримо. Дякую, пане Сергію, за ваш дзвінок і за інформацію. Власне, так воно і відбувається. Але в нас, знаєте, як завжди в Україні якийсь свій шлях. От у всіх питаннях у нас свій шлях, і ми обговорюємо, тобто, як довго ми будемо вмовляти людей бути дисциплінованими. Ми інколи там наводимо не дуже, ну, в вашому контексті розмови, там приклади в Німеччині, які в 30-ті роки, як навчили їх квитки на трамвай купувати. То, в принципі, ну, якби погана, можливо, паралель, але швидкість і реалізація ситуації була просто карколомна. Ну, дійсно. Пане Владиславе, ви... Можна привести пример. Наші водители обычно, наоборот, идут в атаку на полицейских. Если в Канаде, в Европе ты кладешь руки на руль, чтобы полицейский видел, чтобы он тебя не застрелил, у нас, наоборот, люди либо закрываются, либо выбегают, начинают драться с полицейскими. Да, я там это... Да, и более того, даже попутчики, матери, жены, дети, они оправдывают этих пьяных водителей, они начинают... Что, серьезно? Оправдывать нарушителя. Ну, да. Ну, неоднократно я снимал даже на видео ситуации, когда... мать или жена, супруга оправдывает пьяного водителя, кидается на полицейских, требует его отпустить. И прохожие, причем они опять же воспринимают ситуацию не как остановку пьяного водителя, а как нарушение конституционных прав и свобод гражданина. Мол, как это вы имеете право его там повалить, наручники одеть, бабушки начинают звонить в полицию, жаловаться на полицейских и так дальше. На произвол. Да, и вот если взять опыт иностранных стран, действительно, вот не так давно был на Кипре. Там я за неделю только 3 раза встретил патрульную полицию, хотя там везде видеоконтроль, везде камеры, и там везде ездят нормально. Пример той же Польши, действительно, за тобой может пристроиться BMW. Або черный Volkswagen Passat. Да, ты нарушил, сработали маячки. Скорее. И ты потерял примерно там, ну, процентов 10, грубо говоря, зарплаты. Ну, 5-6 десь так. Ну, разные бывают. Ну, да, некоторые знакомые говорят, пристроилась красивая машина, думаю, что это она за мной едет, а потом чуть нарушил, и, соответственно, тебя остановили. У нас же наоборот... Объехала сзаду, поднялась штука. Да, люди требуют, чтобы камера стояла за 2 километра, чтобы стояли 5 людей, тебя приветствовали, говорили, внимание, осторожно, там камера, и даже официальные лица патрульной полиции как бы извиняются, говорят, очень извиняемся, мы поставили несколько туркамов, но мы заранее показали места, где они стоят, поставили знаки, мы включили мигалки, пожалуйста, не попадитесь вот в этих местах, если вы так будьте добры, едьте, пожалуйста, аккуратно. Это говорят высокопоставленные люди в патрульной полиции. Ну, вы як їдете, там, наприклад, в західному напрямі, є окружна навколо Рівне, там постійно стоять машини, вони позначені на карті. Там, де окружна починається, така ложбінка, там село якесь, там є кілька заправок. З одного боку дві стоять, з одного боку дві стоять, з мігалками на карті, і завжди є машини поруч, яких зупинили. Ну, взагалі, взагалі. Доходимо якраз до висновку, шановні.
Поки гроші не будемо платити, нічого не буде, мені так здається. Ну, якщо людина буде знати, що, наприклад, по проспекту Бажана, тому ж самому, може проїхати, допустим, дуже швидко, ну, хоча б за 1000 гривень, пусть не кожна камера буде стоїти там 2000, пусть хоча б на кожному путіпроводі буде зніматися гривень 300 з нього, він буде їхати акуратно, тому що практика показує, обычно, чим обезпеченіше чоловік, чим дорожче автомобіль, тим критичніше для нього кожна гривня. Поэтому потом уже проспекту Победы, повесив автоматическую фиксацию на Победы, Высокофлотский проспект, Берестейка, Святошин, водители будут вести себя аккуратнее. Ну, если вы говорите там действительно, что попередження, то на автобанах, ну, вот Угорщину возьмите, чи ту же саму Польшу, до самих камер завжди є знак, який показує, що радар. Радар – це означає десь кілометр, і видно, за основний потік він є там обмеження умовно там 130, да? Ну, їдуть люди 150, 140, але там, де цей радар, вони раз і всі їдуть 130. Потім радар пройшов, вони пришвидшилися до наступного радару. Так це в Європі працює. Ну, якби, напевно, там якась небезпечна ділянка і так далі. Це мається на увазі попередження. А в тому розумінні, що є прихований контроль, ну, знову ж таки, це ж залежить від законодавства. Наш, здається, немає такого. Ні, так у нас також стан повинні стояти знаки, якщо йде... Ні, там, де труками. Сьогодні, так. Да. Труками ж діють в межах ділянки, яка позначена знаками, відповідно, там зображується. Патрульні поліцейські нічого не можуть зробити, якщо навіть їх обганяє автомобіль на скорості 150, вони його теоретично можуть догнати, але вони йому пред'явити нічого не можуть. Нельзя сказати, що, уважаемый водитель, ми їхали 80, а ти нас обогнав, значить, ти їхав швидше. Он может либо послать полицейских, либо сказать, что я, да, хорошо, я больше так не буду, до свидания. Тому що ті прилади, які дозволяють знімати в Русі, я не пам'ятаю, як вони, бар'єр, якось вони там називаються, вони виявляються не сертифіковані. Ну, труками, попросив, да. Труками сертифіковані, а ті, що колись вони на зустріч могли в хвіст визначити швидкість, вони зараз не сертифіковані. Тому, на жаль, це так само в питаннях невідворотності покарання. Коли, от говорили, да, в той бік там на Москву, да, через Глухів їхали, там Ніжин, Капті там є, то там поліцейські там 20 кілометрів в один бік в інший їздилися і штукою гальмували. І росіяни, і білорусі, бо вони заїжджають в Україну як на курорт швидкісний. Ну, про Кіпті всі знали. Тобто за 2-3 кілометри до Кіптєї вже починалося... Але всі знали, а Кіпцю, гоп, і всі знижували швидкість. Шановні, тому що є невідворотність покарання, була невідворотність покарання. Ну, насправді можна про це багато говорити. Я дякую нашим гостям. Володимир Балін, перший віце-президент громадської організації «Український транспортний союз», і Владиславу Антонову, засновнику інтернет-порталу DTP-Kyiv.ua. Якраз ми з ними про це поговорили. Що ви думаєте, як будемо розвиватися, подивимося далі. А в нашій програмі чи довіряють українці виборам в президента. Про це ми будемо говорити про після столичних новин. Колеги вже є в студії, я їм передаю слово. Добрий вечір. Добрий вечір. Уже готовий свіжий випуск столичних новин. Маємо чимало цікавого. Зокрема, СБУ попередила теракт у метрополітені Харкова. Про це у деталях уже за мить.